Що таке стихійне лихо? Стихійне лихо – це явища природи, які виникають раптово і призводять до порушення нормального життя, а іноді до загибелі людей. До стихійних лих належать землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи і коливання. Тривають землетруси від кількох секунд до декількох хвилин і можуть повторюватися. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду, розгойдування люстр. Під час сильних тріскаються стіни в будинках, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах, руйнування будівель. Повені. Вони з'являються після раптового і довгого танення снігу під час сильної зливи. Вода при цьому виходить із берегів річок і затоплює все навколо. Недарма в народі кажуть, що найстрашніше для людини – це вода і вогонь. Снігові замети. Унаслідок тривалих снігопадів з'являються снігові замети. Вони також викликають різні порушення транспортного зв'язку, пошкодження електричних ліній, ліній радіопередач. При цьому трапляються випадки обмороження частин тіла і замерзання людей. Засухи виникають, коли влітку місяць і більше не випадають дощі. Вони наносять значну шкоду сільському господарству, несуть людям неврожай. Під час засухи важко забезпечувати людей продуктами харчування і водою. Виникають різні шлунково-кишкові захворювання. Засухи часто викликають пожежі. Бурі. Бурі – це сильні тривалі вітри. На морі вони викликають великі хвилі, а на суші руйнують будинки, ламають дерева, перекидають лінії електропередач. Пам'ятай, про стихійні лиха повідомляють по радіо чи телебаченню. Завивання сирен – це є попереджувальний сигнал. Почувши цей сигнал, негайно вмикай радіоприймач чи телевізор і слухай інформацію служби надзвичайних ситуацій.